Привіт! У нас сьогодні інтервальне тренування на верхню частину тіла. Сьогодні ми будемо працювати з надзвичайним атрибутом, таким як крісло. Воно буде виступати у нас в якості обтяжувача. Потрібно середнє, звичайне крісло. Не дуже важке, але й не легке. Починаємо, як завжди, з розминки. Сьогодні буде дуже коротка розминка. Робимо вдих. Маршируємо видих. М'язи живота підтягуйте. Маківку витягуйтесь вгору. Видих. Ще. Вдих. Видих, вдих, видих. І крокуємо в сторону. Ви вже привикли до навантаження, має бути вам вже легше. Дихаємо. І оберте руками в сторони, чітко. Розігріваємо наші плечові суглоби. Оберте в ліктях почергово. І до центру. Оберти в зап'ястя в швидкому темпі. І в другу сторону. Прекрасно. І спина. Зводимо лопатки. Видих. Видих. Долоні розводимо. Вперед. Ще 4, 3, 2, 1. І витягуємося за рукою в діагональ. Дві одночасно. Через сторони. І скручуємося в діагональ. Голова йде. Погляд за рукою. 4, 3, 2, 1. І залишилось. І вниз прогин, прогин. Округла спина вверх. Дих, на видиху втягнути м'язи живота, лопатками витягуємося вгору, вдих. Зафіксували це положення, витягнула спину, ваша спина має бути ідеально рівна, витягнутися і з рівною спиною витягуємося, видих. Випрямляємо ноги в колінах, натягуємо задню поверхню стегна. Ще 8, 7, 6, 5, ще 4 повтори, 4. Три. Зафіксували стоп. Руки в сторону, пружина. Дихаємо. І руки перед собою. Витягуйтеся маківкою в стелю. Зігнули коліна. Розкрутилися. Потягнули м'язи грудей, м'язи плеча, спини. Ще раз розкритися. Розкрити, якби хотіли когось сильно-сильно обняти. Розкрити руки. І вперед. І останній раз. Широко, широко, широко. І вперед. Сьогодні ми будемо працювати два блоки по 9 хвилин. Починаємо. Перше кардіо. Нога в сторону-сторону, разом-разом. В швидкому темпі. Руки перед собою, живіт підтягнутий. І працюємо в швидкому, в максимально швидкому для вас темпі. Рівномірне дихання. Сторони-сторони, разом-разом. Прекрасно. Килимок ставимо на кілька шарів на крісло. Опускаємо живіт. Руки витягуємо, м'язи живота підтягнуті, опустились вгору. Голова між руками. Тіло напружене. Видих. М'язи живота на видиху підтягуйте.
Прекрасно, зараз будемо одночасно піднімати і ноги, і тулуб. Старайтеся, щоб ваш таз був на згині ключових суглобів. Тут ви маєте, вам має бути комфортно. І якщо дуже важко, можна руки поставити за голову. Якщо знову ж таки дуже важко, ви можете поставити руки стовж корпуса. Але ви маєте терпіти і працювати в важкому темпі. Прекрасно. Наступне кардіо – біг в планці. Живіт підтягнутий, опора на крісло. І коліна тягнемо до грудей. Думаємо про красиве тіло. Красиве, пружне, молоде. Коліна тягніть до грудей. Не здаватись, триматись. Прекрасно. Наступне ми працюємо над верхньою частиною спини. Ми забираємо наш килимок, стан в сторону, беремо стілець і будемо робити тягу до поясу. Спина нахилена і ви тягнете, зводячи лопатки вздовж стегон крісла. Працюємо в швидкому темпі. Звести лопатки. Звести. Працюйте за рахунок спини. Слідкуйте, щоб ваші руки згиналися під прямим кутом. Чудово. Звести лопатки. Оп. Лікті строго йдуть назад. Чудово. Зараз ми будемо працювати та сама вправа, лише темп пульс. Ми будемо зводити, трошки розслабляти, ще більше звести і повністю випрямляти руки в ліктях. І раз, трішки, повністю назад. Раз, два. Раз і два. І. Я вже відчуваю свою спину. Ви маєте акцентуватися на верхній частині спини. Задіюється найширшим'я спини, трапециевидний, ромбовидний. Ця спина працює. Також ми тримаємо нахил, наш тулуб під кутом, і на статичному напруженні перебувають м'язи попереку. Чудово. Наступне кардіо буде jumping jack. Живіт підтягнутий, плечі опущені, приготувалися і стопи злегка в діагональ дивляться. З носка на п'ятку рухаємося. Думайте про результат. Ви сильні, цілеспрямовані, потужні.
Прекрасно. Беремо наш стілець і будемо тримати його над головою. Раз, два. Лікті зараз направляйте строго вперед. Ноги на ширині тазу і на видоху вижимаємо. У нас виходить на півамплітуду така пружина. Працюємо над плечима. Видих вгорі, видих. Обережно тримайте цей стілець. Нам наша голова дорога. Я вже відчуваю свої плечі. Ух, наші м'язи пробуджуються, наповняються кров'ю. Киснем. Розслабте руки. А зараз буде статичне навантаження. Ми будемо просто тримати стілець над головою. А наші ноги будуть робити пліє. Увага. Стопи в діагональ. Живіт підтягнутий, плечі внизу. І ми працюємо і над ногами, а наші плечі отримують статичне навантаження. Так що тут відчувається дуже добре м'язи спини. Прекрасна вправа, дуже весела. Тримайтесь, я думаю, там вже мало секунд залишилось. Все. У нас знову кардіо. І ми будемо з вами робити бурпі. Як без нього? Інтервальне без бурпі, гроші на вітер. І раз, два, три, гору. Розслаблення, працюємо над грудьми, розстеляємо килимок, будемо робити відтискання. Ноги, руки ширше килимка. І прямий кут в ліктях, м'язи живота напружені, голова тримаємо. Працюємо лише руками, зігнули, випрямили. Видих, видих. Прекрасно. Піднімаємось. Наші стопи знову в широкій стійці. Коліно у нас кидається в діагональ. І ми сідаємо. Сіли вгорі, звести лікті. Лікті ваші чітко на рівні з вашим носом. І ви зводьте їх. Коли зводите, не опускайте. Думайте про красиві пружні груди. Гарної форми, підняті. Видихайте через рот. При цьому втягуючи м'язи живота. Yeah.
Прекрасно. Ова, зараз ми будемо з вами робити вистроби з присідань. З класичних присідань. Настройтесь, це буде не просто. Це дуже, дуже класно. Для наших ніг. Таз відводьте назад. Вистрибуйте з носка. З п'ятки на носок. Приземляємося з носка на п'ятку. Дуже важливо з носка на п'ятку приземлятись. Ми зменшуємо навантаження на хребет. Чудово. Знову беремо наше супер крісло. І будемо працювати над біцепсом. Беремо себе його таким чином і притягуємо кисті до плеча. Лікті тримайте на рівні з талією. Зручніше брати низько крісло. Не високо, а нижче. Відчуйте біцепс руки. Підтягнути, слідкуйте, щоб лікті назад не йшли. Прекрасно тримаємося. Послабте руки. Стихнули. Зараз будемо робити по 3 пружини вгорі. Настроїлись. Let's go. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. І раз на 3 опускаємо. Міняємо напрямок. 1, 3, 2, 1. Зжати, повільно опускаємо. 1, 3, 2, 1. Чудово. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Сили рук. Чудово. На знову кардіо. Увага. Будемо в планці. Тягнути ноги до протилежної п'ятки. Стрибок до п'ятки, назад. Чуть підтягнути. Тримаємося. Останні сили. Ми можемо все. Прекрасно. Останнє місце – трицепс руки. Будемо робити звичайне зворотне відтискання від стільця. Будемо пробувати підкорювати. Тулуб вздовж стільця, лікті назад і зігнули вижати тих. Лікті строго дивляться назад. Зверніть увагу, щоб ви не перевалювалися вперед. Це неправильно. У вас таз маєте чітко вздовж стільця. Вдих. Хто довше займається, ви можете триматися на п'ятках. Це ускладнить вашу завдачу. Або зігнути ноги, триматись на п'ятках. Видих. Видих. Через не можу.
Видих. Прекрасно. Стихнули ваші руки. Зараз будемо відтискання робити з планки. Це не буде дуже важко, тому що ми руки ставимо на стілець. Живіт підтягнутий. І в нас буде напівамплітуда, неповна. Зігнули руки в ліктях. Лікті до талії вижили. Прощайте, висохлі руки. Плечі внизу. Видих. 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 Чудово! Прекрасно! Ми з вами завершили останню вправу. Ми робимо з вами вдих і видих, стряхаємо руки. Ще раз вдих. Дих. Дих. Потягнемо наші стегна. П'ятка до сідниці, живіт підтягнутий. Коліна направляємо вниз. І розтягуємо передню поверхню стегна. Дихаємо. І міняємо сторону. Дих на видиху. Можна тримати стільця, можна руку в сторону. І дихаємо. Саме приємний момент. Ми потратили всього-навсього 18 хвилин. Пришвидшили наш обмін речовин. Зробили наше тіло більш пружним, красивим. І все. Це можна зробити. Перебороти себе. Лише 18 хвилин. І ви красиві. Витягнути сильно-сильно руки. На витягування. Зробили вдих, на видиху великий палець закрутили вниз. Тягнем біцепс. Кисті сильно-сильно на себе розвернули. І втягуючи лікті, руки тягнемо назад. Розтягуйте, знову тут відчувається. І м'язо грудей, і плеча, і біцепс. В діагональ втягнули лікті і на видиху. Відчуйте, як приємно. Тягнемо задню частину плеча, литку, лопатку. Натиск на лікоть, дихаємо. Голову тягнемо в протилежну сторону. Міняємо напрямок. Долоні на плече, натягнемо тріцепс руки. Рука давить на передпліччя. Три, два, міняємо. Видих, рука давить, дихаємо. Супер. Потягнемо м'язо спини, таз втягуйте і округляємо спину. Сильно підтягуйте м'язо живота і витягуйтеся. Ще раз вдих на видиху. Прекрасно. Беремо себе, сідаємо на край стільця і витягуємо спину лопатки. Знову натягуємо м'язо грудей, плеча. Стихнули руки, зробили вдих. Видих, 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 видих. Ще раз вдих. Усмішка, щастя в очах. І всі собі покажіть сердечко, бо ви цього заслуговуєте. Ми себе дуже-дуже любимо. Ми любимо займатися фітнесом. Аплодисменти.